Белетрина. Уживо. Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. Сьогодні з нами у самісінькому центрі словенської столиці українська письменниця, феміністка, літературознавиця, поетеса, публіцистка, лауреатка численних премій в Україні та за її межами, філософиня, голос нації та експертка в сфері уяви Оксана Забушко, книжки котрої перекладають на десятки мов світу та постійно перевидають. Вітаю вас, пані Оксано! Доброго дня. Ким вас тільки не вважають інші. А хто така Оксана Забушко, на думку самої Оксани Забушко? Складно себе визначити якось інакше, ніж за посередництвом всіх тих численних дзеркал, якими нас обставляє життя. Я думаю, ви вже досить тут перелічили через кому, Тобто ви згодні? щоб я ще ніяк, я не те, що згодна. Я це приймаю як факт, бо Оксана Забушко, яка зараз тут представлена цими пікселями, котрі наші глядачі бачать на екрані, це медіапродукт. Медіапродукт, до якого я, жива жінка, безперечно, маю стосунок, але до нього мають стосунки, скажімо, ви теж є співучасницею творення цього самого продукту. Оператор, невидний нашим глядачам по той бік камери, також є співучасником творення цього продукту. Тобто все, що ми бачимо на екрані, це медіапродукт, котрий не варто 100% ототожнювати з живими людьми. А взагалі ми щойно тут проходили повз пам'ятник словенському класикові, на якому написано, значить, коли захочете мене згадати, заспівайте мою пісню. Ну от, я думаю, що вже якось так час замислюватися над тим, коли думаєш, що після тебе залишиться, от які твої речі будуть читатись чи перечитуватись, чи співатись, бо є, скажімо, величезна кількість людей, не читаючих в Україні, для яких Оксана Забушко – це автор тексту до пісні «Мої предки були невбогі», значить, котра співається на мітингах і котру взагалі особливо там деякі ентузіасти пропонували навіть зробити національним гімном. От, тобто є, скажімо, якісь тексти, з якими ти у людей асоціюєшся, які є їхні. От, і це головна ідентичність, яку письменник може залишити по собі. Дякую. Коли я привітала вашу словенську перекладачку Андрею Кальц зі здійсненням, безперечно, перекладацького подвигу, вона сказала: «Так, ця книга важка, але до біса добра». Скажіть, будь ласка, які у вас стосунки з перекладачами ваших книг? Чи звертаються вони до вас за допомогою, принаймні у час роботи над перекладом? Адже велику частину слів не знайти у словнику сучасної української мови. Чи є якісь анекдотичні ситуації? Ну, багато. Ви знаєте, це насправді велика історія. Тут можна окрему книжку написати, бо звичайно, я складний автор, я мовно складний автор, я для українців мовно складний автор, і українці мусять нишпорити часом по словниках, щоб підібрати те чи інше слово. Ну, і навіть не тільки про слово йдеться, а про синтаксис, скажімо, так. Значить, про ці забушківські речення, так звані, якими мені часто дорікають, і які вже стали таким ніби лайливим зворотом, значить, де там початок, де кінець, і як воно там тягнеться 2 чи 3 сторінки, і чому ви так складно пишете, я це все життя чую, і чим далі. Чим більше спрощується писання, чим більше твітеризується література, 180 знаків і до побачення. А перекладачі до вас звертаються під час роботи над перекладом? Ну, звертаються. Інша справа, що мої перекладачі, до чого я це все? Що мої перекладачі це, як правило, ну не як правило, перекладачі Забушко – це вища кваліфікація в межах перекладацького славістичного цеху. Це у них свого роду такий сертифікат. Ні, це сертифікат. Вони між собою, я не
не зразу це довідалися. Вони між собою говорять, вони знають, це певна міжнародна спільнота, особливо україністів, вона не аж така численна. Хтось там от зробив забушку, ну значить можна доручати роботу якого завгодно рівня складності. Дякую. Роману «Польові дослідження з українського сексу» виповнюється 27 років. За цей час Україна виросла як самостійна країна і народила таки політичну націю. А чи виріс Роман разом з вами та країною? Яким він був сьогодні, якби ви його написали сьогодні? Адже думка з приводу того, що наше українське може самотнє і тому безкриле, вже, на щастя, не відповідає сучасним українським і світовим реаліям. Так, не відповідає. Тобто якісь речі лишилися в 90-х, котрі є в цьому романі. Якісь речі справді змінилися. Там є ці пасажі про некрасивий народ, в рабстві народ вироджується в 21 столітті. Я чітко пам'ятаю, я фіксувала, бо я вразлива на ці речі. Я пам'ятаю, як я вперше побачила, який ми красивий народ, і це було на Майдані 2004 року під час Помаранчевої революції. Це, до речі, я теж написала в оповіданні «Альбом для Густава». Тому деякі речі історія коригує. Ну, але роман, власне, не про це, бо це ж не публіцистика. Тобто, безперечно, це роман 90-х. За світовідчуттям і за багато чим. Але якщо його читають діти, значить, тих, для кого він в 90-ті був революцією, якщо він сьогодні є оця, значить, contemporary classic, яку Еліф Батуман в Нью-Йоркері цитує, власне, як famous classic, якщо його читають і перечитують на різні способи, тобто він ніби повертається різними ракурсами, він міняється в часі. От, це показник, в принципі, доброї книжки. Це не те, що я хвалю, безсоромно вихваляю себе, бо цей роман давно відділений від мене. Знаєте, 27 років тому то були інші часи, то була інша я. Проблема з книжками, як з дітьми. Ви не можете сказати там на питання, чи це ваша дитина. Ну так, але це було 27 років тому, знаєте. Я з того часу дуже змінилася, з батьком цієї дитини нічого не маю спільного. Але ваша думка про те, що народ вироджується у рабстві, вона є дуже слушною. Попри те, український народ навпертого не вироджується. А може він не був у рабстві, а просто спав? Чому не був у рабстві? Був у рабстві, рабські комплекси деякі має, зберіг, і деякі є ознаки і сліди. Ну, як не був? В найстрашнішому був в рабстві в 20 столітті. Колгоспне рабство є одне, є порівнянне хіба що з камбоджійськими, з червоними хмерами і з китайською, значить, цією самою культурною революцією. Те, що ми мали в 20 столітті, ось ці 30 років після Голодомору, сталінізму, значить, на тлі цього навіть кріпацтво блякне, яке нам лишилося в пам'яті класики 19 століття, як космічна катастрофа. Так? Звичайно, що були в рабстві. З рабства вискочили в 70-х роках паспорти одержали. Якого ще рабства? Рабський народ. Так? Тобто пам'ятати, що ми всього-навсього третє покоління геноциду, про який було заборонено говорити. Немає таких аналогій, немає геноцидів, про які заборонено було би під страхом ГУЛАГу говорити. І ці комплекси нам даються в знаки до сьогодні. Третє, четверте покоління геноциду – це не жарти. А ми тепер отримуємо ще нову травму. Тобто, звичайно, що ми дуже сильний народ, раз ми це все витримали. Але питання, знаєте, це травма на травму, ця багатошаровість травм, шар за шаром. От питання, як з цим всім працювати, власне, не ховаючи від себе цієї реальності, не удаючи, що ми, значить, маємо бути такі, як ми маємо бути нормальні, кожен народ має свої проблеми, кожен народ має свої травми. От сильним народам даються сильні травми. Значить, розуміти, що ми сильний народ і що ми маємо з цим впоратися, але працювати з цим все одно треба. І література в цьому сенсі, так? Ну, тобто там напівжартом сказано в польових дослідженнях, що це література, форма національної терапії. Але вона є форма національної терапії, ну і не тільки національної, взагалі форма терапії.
Люди читають для того, щоб для якогось душевного зцілення, в тому числі. Я вчилася науки розставань, науки розрізняти біль недужий і біль животворящий. Хтось писав листи до мене і кидав їх у грубку, рядка не дописавши. Хтось чекав чогось від мене, але я мовчала. Я вчилася науки розставань. Ви вчилися науки розставань, коли рідні і близькі відходили у двері і на певний час. Яка вона, наука розставань сьогодні, коли вони відходять із життя і назавжди? Ну, зараз це драматичне дуже питання і драматична тема, яку ви підняли, пані Олю. Зараз вся Україна вчиться науки розставань. Зараз це, значить, обмін, як ви соцмережі українські погортаєте, то побачите. Це обмін, скажімо, досвідом, як вигрібати, як тримати себе при купі, значить, чи між дружинами воїнів, які на фронті, і жінки їх чекають, вдови, осиротілі матері, це теж певні спільноти, і цей досвід теж якось проговорюється, і дуже добре, що він проговорюється, бо людину в такому стані з такою втратою лишати саму просто неможливо. Значить, хтось працює, тобто є психологи, я знаю, значить, які працюють із родичами закатованих жертв. Це те, чого страшно торкнутися думкою взагалі. Ну, але в тій чи іншій формі, скажімо, ми маємо найпростіший приклад. Ми маємо скільки? 7 мільйонів утікачів, ну, за кордоном, тобто тих, що отримали тимчасовий прихисток в чеканні, коли можна буде повернутися додому, коли скінчиться війна. 7 мільйонів, тобто це жінки з дітьми, чиї чоловіки лишилися в Україні. На фронті чи не на фронті, але ось вона, може, наймасовіше, таке найпоказовіше в 21 столітті примусове розставання. От, і наука розставань, знаєте, вона в кожного своя, але так, про це теж треба писати і говорити. Я думаю, про це теж зараз пишуться вірші, і, можливо, проза, хоча проза вимагає більше часу. В одному із своїх численних інтерв'ю ви сказали дуже слушну думку. Ви не говорили про Словенію, але вона так дуже стосується Словенії, що не можу її не зачепити. Ділити сцену із росіянами – те саме, що дозволяти перетягувати ковдру на себе, бо всі їх літературу вчили. Скажіть, будь ласка, то культура поза політикою чи ні? Ну, то змилуйтесь, як це культура поза політикою? Культура і є політика. Поза політикою в давній Греції знаходилися люди, котрих називали ідіоти. Значить, ідіот – це якраз той, хто не бере участі в житті полісу. Безперечно, культура є складова, органічна складова життя полісу, і політика, даруйте, проявляється на всіх абсолютно рівнях культури, свідомо чи несвідомо. От, але якщо ви ділити сцену з росіянами, так, чому не? Чому не? Тобто я зрозуміла про цю ніби формулку, що ми запрошуємо там українських і російських діячів культури разом, бо, мовляв, культура поза політикою. По-перше, війна – це не політика. Війна – це людиновбивство, яке ставить перед діячами культури дуже серйозні виклики, індивідуальні перед кожним морально-психологічного характеру. Яким чином реагують на війну жертви і яким чином співучасники, бо всі громадяни Росії є так чи інакше співучасники. Цю формулку я вперше почула в 2015 році від своєї московської перекладачки, і кращого самоокреслення я досі не чула, коли вона сказала: «Ми всі соучасники».
От, да, всі соучасники. Тобто в цій ситуації, значить, зі сторони жертви і зі сторони співучасників, людей, які є голосом своїх спільнот, так чи інакше, збирати докупи є так само неетично, перепрошую, якби садовити в 1943 році німця з євреєм на одній програмі BBC, типу для різних точок зору. От, але справа навіть не в цьому, а справа в тому, що коли я це говорила, я цю думку можу розвинути. Я думаю, може варто, бо я вчора говорила про це на зустрічі, значить, на відкритті фестивалю «Фабула». Бо проблема полягає в тому, що всі ці, значить, впродовж всіх, на пам'яті всіх живих поколінь російська культура заслоняла своєю тінню культуру українську. Перекладали росіян, видавали росіян, запрошували росіян. Українці залишалися десь, значить, не просто за бортом, а на правах провінції, чи, як сказав мені в 2014 році один з провідних німецьких славістів, просячи пробачення, значить, я, мовляв, перепрошую, я все життя бачив Київ тільки як третє місто Російської імперії. Ну, от ми на цих, крізь ці окуляри на нас дивилися. Значить, відповідно, зараз, після, принаймні, 24 лютого, коли Захід прокинувся і якось, значить, полуда спала, і освітлення помінялося, і Україна вийшла з цієї тіні, хай в крові і в вогні, ціною непомірних жертв, але вийшла з цієї тіні Росії. Знову садити разом – це забирати у жертви той мікрофон, який вона отримала на ось цю саму коротку історичну годину, і продовжувати далі тримати нас в тіні. Тому що, даючи час росіянам зараз, ви даєте його за рахунок українців. Ви росіян слухали роками, десятиліттями, століттями. Українців ви не чули. Зараз час говорити ось цьому підпорядкованому «let this subaltern speak», кажучи словами постколоніальних студій. Зараз час давати слово українцям. І не ділити ось цей час, тому що це продовжувати оту саму репресивну лінію затінення, яка зрештою і призвела до нинішньої війни. Дуже дякую за цю думку. Я сподіваюся, до неї дослухаються, тому що ви дуже правильно сказали. Вони відомі у цілому світі, зокрема у Словенії. А для українських письменників Словенія – це така собі терра нова, де процес іде в обе боки. Відкривають письменники її для себе, і Словенія їх для себе. Але коли кригу пробито і далі рухатись вже легше, то що б ви порадили словенським видавцям перекласти з вашої творчої добірки наступну? Ну, мені би дуже залежало, це не моє діло радити видавцям, бо це ж зрештою їхній вибір і їхній ринок. Але мені би дуже залежало на тому, щоб переклали останню найдовшу подорож, тобто ось цю маленьку, значить, коротку і есе, яке пояснює якраз контексти цієї війни, яке було би дуже помічним, я думаю, в принципі, для будь-якого, для словенського читача, навіть пересічного. Не кажучи вже про інтелектуалів, про тих, хто пише методички, зокрема і тих, хто каже, що культура поза політикою. Там дуже, значить, якось так жорстко і тісненько на просторі яких 80-90 сторінок от розставлено акценти за 30 років і за 300 років. Тому, в принципі, мені би залежало, я думаю, що не тільки мені, а й словенському читачеві, хоч він про це ще не знає, мені би залежало на тому, щоб моєю наступною словенською книжкою була найдовша подорож. Дуже дякую. А скажіть, будь ласка, чи має Словенія шанс бути згаданою у ваших наступних романах, у вашій наступній творчості? Важко тут загадувати. Тобто,
мало що все в житті може статися. Тобто у мене немає якихось, значить, пов'язань. Це взагалі другий мій візит до цієї країни, і це на рівні поки що, так би мовити, якоїсь серії поштівок. От, але принаймні фото на тлі пам'ятника Наполеону з тим несамовитим написом, котрий спонукає до роздумів, я вже зробила. Тому наш діалог із Словенією, я думаю, вже почався. Дуже дякую вам за те, що ви робите для України і світу. Бажаю вам міцного здоров'я і натхнення. І, сподіваюсь, до нових зустрічей, принаймні на сторінках нових словенських перекладів. Дякую дуже. Beletrina. Uživo.